12-річний апарат на основі кобальтової пушки, до слова, єдиний у Закарпатті у протипухлинному центрі – вчорашнє слово техніки. Так, з понад 3,5 тисяч пацієнтів, майже 2 тисячі з них потребують різних видів променевої терапії. На сьогоднішній день іменно на цьому апараті, який працює у нас 6 змін зранку до ночі, там проходило 1500 щорічно, в зв'язку з тим, що час продовжується, бо джерело ми маємо через 2 роки вже замінювати. В зв'язку з цим кількість пацієнтів зменшується, і люди шукають собі інші можливості для променевої, вимушені їхати в іншу область, за кордон і так далі. Це кобальтова пушка. Це апарат, робота на якому є шкідливою. Шкідливою для персоналу, який обслуговує пацієнтів, шкідливою для персоналу, котрий обслуговує і сам апарат. Я, як голова профкому нашого закладу, стурбована тим, щоб робота в шкідливих умовах на сьогоднішній день наближена до таких цейтнотних. Практично кожна закарпатська родина стикається з потребою у променевій терапії. Щороку кількість пацієнтів зростає і ніяких посилів для зменшення статистики наразі немає. Звертаю увагу на те, що частка молодих людей працездатного віку, вона зростає також. Практично кожна сім'я в Закарпатській області, і те, не тільки в Закарпатській області, стикається з проблемою онкозахворювань. Привозять своїх матусь, бабусь, дідусів, які хворіють на злоякісні утворення і потребують променевої терапії. Ми регіон, який не дуже зручний для того, щоб пацієнти добиралися для проведення променевої терапії в інші регіони. Тому ми дуже потребуємо вдосконалення даної служби. У нас більше 1000 жінок, які тільки є членами нашої організації, що вони всі буквально майже проходять променеву терапію. І я бачу тих жінок на протезуванні, як їм важко, як їм нелегко приїжджати або дуже скоро, або чекати до пізнього вечора в лікарні, щоб пройти оці променеві процедури. І наші жінки звертаються до влади, до верховної влади, в нас є листи для того, щоб все-таки привернути увагу суспільства, що ця проблема дуже-дуже важлива. Приблизно 56 мільйонів гривень коштує сучасний прискорювач, який може бути встановлений в існуючий бункер протипухлинного центру. Який більш якісний, має вищу пропускну спроможність, безпечний для медперсоналу. Таких апаратів в інших регіонах України вже 20. У деяких областях, до прикладу, Рівненський, Франківський, навіть 2-3 апарати, а у Закарпатті – жодного. Приблизно до 5 мільйонів коштує ще ремонт. Але загалом, щоб вирішити цю проблему, вона на пару років розтягнута. Тобто ми зараз встановимо, якщо вийде цей апарат, да, якщо дадуть фінансування або закуплять, він уже може працювати до кінця наступного року. Тобто він забере з себе навантаження. Проект реконструкції радіологічного корпусу на будівництво 2 нових бункерів вартістю майже 100 мільйонів гривень вже 3 роки як готовий. Із 110 поданих проєктів Закарпатській ОДА цей у топ-10 на 2-му місці. Проте грошей бракує. І на його реалізацію потрібен час, а його у пацієнтів просто нема. А отже, потреба у хоча б одному променевому апараті на всю область нагальна. Ми на рівні області вирішити не можемо. Якщо би нам закупили такий апарат або дали би кошти на його закупівлю, то вже наступного року він би вже працював на благо наших пацієнтів. Хочемо звернутися до центральної влади, що це питання є дуже нагальне, дуже потрібне, і в соціальному значенні я би ставив його на одне із перших місць в нашій області –